Йому всього 16, а він чітко бачить свою мету і мріє зробити щось революційне в галузі хімії. За плечима в нього чимало перемог на всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, а шкільну програму він давно вивчив наперед. А ще малий постановив собі вступити до найпрестижнішого вишу світу, аби здобути необхідні знання. Та лише рік навчання там коштує десятки тисяч доларів, чого родина хлопчика Ернеста дозволити собі не може. І вже майже зневірившись, він знайшов людей, які самі пройшли і через Гарварди, і Єлі, і нині розкажуть і Ернестові, і іншим талановитим дітям зі всієї України, що треба для того, аби там отримати стипендію. Остання серія циклу Сергія Стеценка «Завтра.UA». Мене звати Ернест, і мені 16 років, я з міста Івано-Франківськ. Я як хімік, я планую, я збираюся, я хочу допомогти Україні. Це кафедра хімії Прикарпатського університету. Коли його однолітки граються в комп'ютерні ігри, Ернест більшість вільного часу проводить тут. Хімія для мене – це все. Це те, заради чого я зараз працюю, це те, чого я прагну. Друзі мене бажаються, там, ми там йдемо гуляти, там, я не йду. Там друзі там кличуть там пограти в якусь гру, я не йду, бо я зайнятий, я вчуся. І так щодня. У свої 16 за його плечима кілька українських і міжнародних олімпіад з хімії. Наука так його затягнула, що він наперед вивчив усю шкільну програму. Прагнучи більших знань, почав відвідувати курси вже тут, в університеті. Я намагаюся отримати якнайбільше досвіду в хімії, щоб коли я закінчу вже вуз, коли я стану там молодим спеціалістом, щоб я міг зразу кидатися з головою в дослідження, в розробку чогось нового, а не тратити дорогоцінний час на те, щоб я вивчав те, що я мав вивчати зараз. По закінченню 10 класу родина почала задумуватися, в який виш вступати. Ернест ознайомився з програмами українських університетів і зрозумів, що вони застарілі і їх йому замало. Тоді хлопець вирішив, треба їхати вчитися за кордон. Та дізнавшись, скільки це коштує, родина не зраділа. Рік навчання у вузі в Америці коштує 80 тисяч доларів. Рік навчання. Тобто це є такі суми, які просто навіть собі тяжко уявити. Державної програми хлопцеві знайти не вдалося, а переважна більшість фондів сплачувала лише частину навчання і тільки магістратуру. Було зрозуміло, що це нереально, цього бути просто не може. Він майже зневірився, опустив руки, але мама не хотіла ламати мрії сина. Тож почала активно шукати можливих варіантів. І якось вона знайшла в мережі фонд, який допомагає таким, як Ернест, виборювати стипендії на навчання в найліпших вишах світу. Трошки скептично на це подивилися, але думаю, а чого не заповнити, чого не відправити анкету. Сергіївка. Ернест серед десятків найталановитіших хлопців та дівчат. Вони приїхали у тренувальний табір, аби підготуватися до найвідповідальніших іспитів у житті. Серед них найліпші молоді математики, історики, фізики та хіміки країни. Це реально золотий стандарт. Це те, к чому треба стремитися. Зібрали їх тут ось ці троє. Рік тому вони заснували доброчинний фонд, аби допомагати готуватися школярам, які марять закордонною освітою. У них самих за плечима кілька закордонних університетів. Зокрема, Михайло Лемош здобув освіту у Гарварді, а нині навчається в одній із найпрестижніших бізнес-шкіл у світі. Після того, як я повернувся в Київ, в Україну, дуже багато ребят ко мені обращались, так доволі-таки хаотично, да, з просьбою допомогти. І тоді у нас була ідея, зачем це робити хаотично, да, якщо можна це наладити як процес. Давайте ми проведемо відбір, давайте ми определену групу ребят ми виберемо, давайте ми їх будемо тренувати. До того, як потрапити сюди, діти проходять жорсткий добір. Перший критерій – це оцінки та участь у різноманітних олімпіадах. Далі всі мають написати тести з математики та англійської. І останній етап – інтерв'ю. На самому останньому етапі ми дивимося знаки того, що вони вже щось в свої 15-16 років щось зробили для своєї школи, для свого району, для свого міста, навіть для країни. Я збираюся впроваджувати інновації в хімічну промисловість, конкретно на Україні. Я хочу досліджувати економічні питання. Здобувши освіту за кордоном, показати можливість
честного и прибуткового бизнеса. Для нас это маленькие сигнальчики того, что через 4 года, когда они получат образование, да, что будет больше шанс, будет больше вероятность того, что именно эти ребята вернутся. И доводят они это не лише піднесеними фразами про Украину. Михайло и его команда готовят их до настоящего пекла, яке чекатиме на них під час навчання за кордон. Вони моделюють становище, коли дітям необхідно не спати ночами, аби виконати завдання. Хто сьогодні спав менше 4 часов? Молодці. Менше 3 часов. Підняв руку і Ернест. Завдання було написати есе про себе, одне з обов'язкових, які треба надсилати до будь-якого закордонного вишу. Михайло ділиться досвідом. Це надважлива частина добору. Приймальні комісії дивляться на те, як ви можете розповісти про себе в кількох абзацах. Зробити це цікаво та оригінально. Час должны понимать и учиться друг от друга. То есть мы говорили про структуру, да, про 5 абзацев. Да, нужно, чтобы это все было сочно, через метафоры вы передавали себя. Тоже у нас будет первый. Тоже у нас будет первый. Эрнест! Давай, Эрнест. Every day after 3 hours struggling to create any beautiful sound from a guitar, I went into the lab and learned how to work with test tubes, beakers and burettes till late night. Какая-то есть картинка, но у меня в голове не всплыла. Какой-то сложный образ. То нужно его максимально упростить. Ернест не засмучується, адже він тут саме для того, аби навчитись, як це робити правильно. За кілька день спілкування з менторами він, як і всі хлопці та дівчата, набралися безцінного досвіду, який має допомогти їм вступити в найліпші університети світу. Це ребята, які говорять о том, що вони хочуть щось зробити для України, или вже це делають. І наша задача взяти эту, опять-таки, сырую енергію, да, взяти этот інтелект і довести їх. Тобто це ребята, які, по нашому мнению, на 75% уже готовы к поступлению в тот же Гарвард. Коли він попав в цю Сергіївку, він звідти приїхав настільки мотивований, він приїхав, ну я не то, що дивувалася, я сама була в захопленні. Після повернення з табору Ернест вимкнув телефон, перестав спілкуватися з друзями. Лише книжки та лабораторія – ось усе, що лишилося в його житті. Все своє свідоме життя я працював для цього моменту, оскільки зараз, саме зараз я можу вибрати, ким я буду і ким я стану, і чого я зможу досягнути. Нині він дістав підсумки першого іспиту англійського тесту TOEFL, що є обов'язковим для вступу. Бал вище за 100 вважають прохідним у більшість іншоземних університетів. 106. Нічого ж ти не хвастаєшся, молодець. Попереду ще один надважливий іспит, склавши який, Ернест може зробити свою мрію реальністю. Я зможу довести, що Україна варта того, що про неї говорив весь світ. Сергій Стеценко, Наталя Волонюк, Олександр Хоменко, Андрій Шурін та Денис Ярошенко. Програма «Вікна» СТБ.